Ми вдячні, що українці цінують нашу працю, своєчасно сплачуючи за послуги. «Нафтогаз Україна». Зміцнюємо незалежність. Замість укриттів у перші ж хвилини після російських ракетних ударів і під гул сирен, саме вони одразу виїжджають на місця атак. Саме вони після деокупації українських населених пунктів метр за метром розміновують усіяно ворожими снарядами та розтяжками землю. Вони працюють цілодобово в максимально небезпечних умовах, а їхню справу неможливо переоцінити. Усе це про рятувальників. За плечима цих титанів – десятки тисяч врятованих життів. А ще неймовірний тягар – за кожну вбиту російськими окупантами людину. Півтора року повномасштабної війни не лише докорінно змінили їхню роботу, а й дали новий, хоч і страшний досвід. Від початку повномасштабного вторгнення 80 із них віддали життя, рятуючи інших. Ще майже 300 зазнали поранення. Без втоми, без страху, з холодним розумом вони щоденно на своєму полі бою наближають нашу перемогу. Золоте правило – це спасіння людей. Врятоване життя – це сама велика нагорода. 10 років життя Ігор присвятив справі порятунку життів. Стрес та емоції, розповідає, навчився опановувати. Єдине, що й досі змушує тремтіти його – сталевий голос. Розповіді про вбитих російськими ракетами колег. Були випадки не один раз, що на те ж місце або поруч повторний удар. Важко. Важко, особливо, коли ти знав цю людину. Особисто. Разом із колегою Денисом пережили найстрашніший для кожного дніпрянина день. Тоді російська Х-22 знищила 2 під'їзди багатоповерхівки на житловому масиві «Перемога». Денис займався координацією дій, а ще діставав людей з найвищих поверхів по конструкціях, які могли обвалитися будь-якої миті. Ми просто раніше з дівчиною жили на Перемозі, буквально метрів 800 від цього будинку. І, наприклад, я думаю, раз 10 ми сюди приходили. Тому що ти тут працював, ти бачив все це, і це така страшна трагедія, я вважаю, що вона ніколи не забудеться. За плечима Дениса понад 25 виїздів на ліквідацію наслідків російських ракетних атак. Чоловік каже, півтора роки війни дали йому досвіду більше, ніж 10 років служби, але страшною ціною. Закордонні країни, для них перш за все це власна безпека рятувальника. В мене, наприклад, це навпаки. Тобі ж мені краще, це грубо я скажу, загину, наприклад, я і врятую 5 чоловік, чим загинуть 5 чоловік і останусь я. Найменша помилка може коштувати життя, тим паче для сапера. Миколаївська область – одна з найбільш замінованих в Україні. Це шолом захисний, вони не раз рятували людей, коли були випадки підриву. Тут, кілограм 15-20. Спека – це не є показник того, що можна не захищатись. Цифри шокують. 30% регіону, а це потенційно 754 тисячі гектарів, і досі усіяні російськими снарядами, розтяжками та мінами. Ворог методично мінував все, що бачив – поля, дороги, будівлі та навіть дитячі іграшки. Найважче – це, напевно, заходити одразу на деокуповані території, коли ще ніхто там не був. Ми працювали на лінії електропередач, і поряд з нами підірвався цивільний на протипіхотних мінах. Він пішов у підвал. Підвал був замінований. Розмінуванням зараз займаються 10 піротехнічних груп. Це більше півсотні людей. Допомагають колеги з Київщини та Рівненщини. Нині найбільша небезпека – трава, що приховує міни. Рятує. Ось така сучасна техніка. Аби керувати нею, Юрій 50 днів навчався в Хорватії. Ця машина керується дистанційно на великій дальності для забезпечення безпечності саперів. У надскладних умовах працюють не тільки на землі. 6 червня окупанти підірвали Каховську ГЕС. Того ж дня група черкаських рятувальників вирушила на Херсонщину. Води по саме чердак і на чердаку прямо вода. Всередину чердака заходили, повністю вода. Рівень води стрімко піднявся моментально, досяг 2-го поверху багатоповерхівок, розповідають водолази. Щоденно рятували 10 людей. І це при тому, що з лівого берега Херсонщини росіяни регулярно атакували з артилерії та реактивних систем залпового вогню будь-які рятувальні місії. Чесно, було страшно. Обстріли і та сама течія води, десь більша, десь менша. Виконували роботу так, як вміли.
Небезпека чатувала на рятувальників на кожному кроці. Під водою могло бути що хочеш, і видимось така, як нульова. Там все на помицьки. Попри все, допомагали і тваринам. Тиждень рятувальники буквально не виходили з води. Майже вже немає видимості між водою та дверною коробкою. Ось залазиш туди в хату, люди сидять на шкафах, да, і не можуть вибратись, тому що решітки були на будинках, вони ніяк це не вийдуть. Ось вода холодна для них, я то був в костюмі захисному. Сильні та незламні, ті, що ані секунди не пошкодували, що обрали саме таку професію – рятувати людей. Вони героїчно тримають свій фронт. Берегти себе, берегти своїх близьких, стійкості, незламності, віри в свою державу. Христина Венгеля-Оскайт, Ірина Цимбал, Луїза Єрьоміна, Факти СІТВ, єдині новини.